вимагати від Верховної Ради України прийняття нового демократичного закону України про всеукраїнський референдум у разі свого зовнішньополітичного курсу. Сьогодні моє пространство. Теми прийняття членства Євросоюзу. Слідувати по Верховного Совету України, прийняти новий закон. Щоб в болоті не загруз, обирай Євросоюз. Яскравих прикладів, ми близькі до Європи і територіально, і культурно, і економічно. Навіть є такі знаки в Карпатах, ще десь років 150 назад, наших громадських організацій Одеси, ми підтримуємо вступ України до Євросоюзу. Одеса – європейське місто. На жаль, політики заговорюють це питання. Ми бачимо, що до останнього не вирішуються ті вимоги, які є від Європейського Союзу, і Верховна Рада ніяк не може прийняти остаточне рішення з приводу того, щоб зняти будь-які перешкоди для успішного підписання угоди. Цим дуже вдало користуються наші східні сусіди, їх агенти тут в Україні, Симоненки, Медведчуки, Маркови, які використовують такий невдалий момент внутрішнього непорозуміння для того, щоб нав'язувати свій таєжний союз, як по-іншому. І для того, щоб ми знову залишились в тому минулому, в тому болоті. На жаль, опозиція так само не може показати приклад альтернативи. Тому громадськість, Національний круглий стіл порозуміння заради майбутнього, молоді люди з ініціативи «Євронаступ» прийняли виклик від Кремля і заініціювали якраз початок європейського референдуму. Для чого це потрібно? Перш за все, для того, щоб ми все-таки мали можливість впливу на влади і прийняли
змусили, розробили і прийняли новий закон демократичний про референдум. Тому що той закон, який зараз є, дасть можливість нинішній владі зробити будь-які рішення. Тому що, по прикладу того, що збираються бойові людей, приймають якісь рішення, оголошують його і втілюють його в життя. Це не може бути тим механізмом, який є у людей для того, щоб впливати на реальну ситуацію в країні. Тому проведення європейського референдуму дасть можливість змусити і владу опозиції прийняти новий закон про референдум і провести його для того, щоб зняти будь-які питання в майбутньому з приводу того, який зовнішньополітичний курс потрібен українцям. Для того, щоб політики потім втілювали в життя вимогу народу про те, що ми хочемо жити в вільній Європі. На жаль, останні події, які зараз відбуваються до останнього сьогоднішнього дня, нам не дають таких надій. Тому ми змушені бути активними. Ми почали кампанію по всій Україні. Працює 100 намитів, 200 мобілізаційних груп, які збирають підписи громадян. На сьогоднішній день це вже біля 250 підписів, тисяч підписів, які люди сказали своє «так» для того, щоб підтримати саме програму європейського референдуму і прийняття нового закону, демократичного закону про референдум. Вступу, доносити наші прагнення і стремління, переконувати людей. Ми мусимо йти і переконувати. Дякую. Сьогодні пройшла акція продовження того, що почалося вже 30 жовтня, коли була започаткована кампанія «Єврореферендум за європейське майбутнє». Це відбулося на Майдані в місті Києві, де зібралися громадські діячі, молодість, яка ініціатива «Євронаступ», яка підтримала ініціативу проведення європейського референдуму. І ми продовжуємо цю кампанію по всім обласним містам України. Сьогодні відбувається саме ця кампанія в місті Одесі. Сьогодні ми вже зібрали біля 250 тисяч підписів за проведення єврореферендуму і за прийняття нового демократичного закону про референдум. Чому ви за Європу? Чому ви за Європу? Перш за все, Європейський Союз – це закони, процедури і правила. То, чого нам не вистачає в Україні. Тому що вже 22 роки політики спекулюють на будь-яких курсах. То ми йдемо в Європу, то ми йдемо на Схід, але українці вже відчули на собі, що для нас потрібні чіткі правила, за якими будуть жити як люди, які при владі, еліта і громадяни. Тому закон повинен бути для всіх, а саме такий принцип існує в Європі. Більш того, ми розуміємо, що стандарти європейського життя звичайного громадянина, якщо хто був в Європі, бачив про те, що головним в країнах Європейського Союзу є громадянин. Не влада, не президент, не прем'єр-міністр, а саме громадянин. І всі інші інституції, які є в країні, обслуговують громадянина, роблять все для того, щоб забезпечити його нормальне життя. І саме такого вимагаємо ми тут, в Україні. Тобто не просто йти в Європу, а привести стандарти Європи в Україну.